Але ви продовжуєте кар'єру манекенниці, продовжуєте виходити на подіум українських дизайнерів. Є амбіції виходити на західні подіуми. Ні, Катюш, поки вирішила граничитися українськими дизайнерами. Так, щоб це, знаєш, було не навязчиво, не як робота, а як удовольствие просто. Ви не берете гроші за свою роботу манекенниці. Ні, це творчеська дружба. І ювілеї власні, ювілеї в родині, ювілеї батька. Багато різних приводів. Яка найдорожча сукня? Можливо, в кого з західних дизайнерів шили на замовлення? Чи їздили спеціально купувати за кордон? У західних не шила, а от наші, які дорогі чи зелі, бувають дарять, бувають. Зачем ми деньгах з тобою розвалюємо? Кажеш, давай іскусство. Тим не менш, є дуже коштовні сукні у гардеробі. Як у будь-якої дівчинки є, але не кожна ж дівчинка має об цьому розказувати, правильно? Тож у кожної дівчинки свої маленькі секретики. У вас молода родина, тільки влітку ви з чоловіком побралися. Чи плануєте ви поповнення в родині? Чи вимагає Михайло Добкін, ваш батько, онуків? Ну, він вимагати не може, тому що це неправильно, але ми плануємо, працюємо над цим. Скоро нас стане більше, мабуть. Як чоловік ставиться до ваших таких вже частих виходів на подіум? Тому що щоразу вбрання стає все відвертіше. Сукня не залишає місця для фантазії. Звісно, як будь-який чоловік, нотка рівності є, але він мене розуміє, він мене підтримує. І в нас немає по поводу цього якихось конфліктів, скандалів. Поки не забороняє? Ні.